У Наталії Андріївни невелика пенсія, тому жінка радіє будь-якій допомозі. Сьогодні прийшла за продуктовим набором і вже визначилася, що буде готувати на вечерю. Давно хотіла зробити приємне онукам, а тут така нагода, каже пенсіонерка. Дуже багато, прекрасно, все пригождається. Що в першу чергу, наприклад, борошно, що будете робити? Оладки. Тетяна Олександрівна не вперше отримує продовольчий набір. У неї четверо вже дорослих дітей. Підтримка є, каже, але допомога від міста не зайва. Дуже велика допомога. І їсти звариш, і картошечку звариш, і чай. Ну, сахар зараз теж не з'їсиш, а вже там місяць, ну, більше. Де так, знаєте як, розподіляємо. Так хорошо, звісно, велике дуже спасибо. Тушонка, все-таки дуже людям багато допомогти. У центральному міському районі продовольчі набори від міста цього разу отримують 7 тисяч людей. Мешканці, які раніше отримували в 12-й школі, в 85-й і в 10-й школі, можуть отримати продуктові набори у найближчому пункті. Це у нас нові пункти. Це дитячий садок 195 на вулиці Миколи Ходича, де і Карнаватка, і найближчі вулиці можуть туди прийти. Це територіальний центр соціального обслуговування, який знаходиться у нас на Гданцівці, це Палац культури Карачуни, який знаходиться тут у нас на Карачунах, і ліцей Кредо, це вулиця Першотравнева, 16, центр нашого району. Не варто хвилюватися і тим, хто живе у віддаленій місцевості. Мешканці селищ Авангард, Степове, Рахманівка та Рудничне, а це близько 250 людей, отримують продовольчі набори у виїзних пунктах. Маломобільним підопічним терцентру допомогу доставлять додому. Це близько тисячі громадян, які перебувають на обліку в терцентрі, отримують допомогу. Також громадяни, які не мають за станом здоров'я змоги і не мають родичів, які б змогли за них отримати продуктовий набір, теж ми робимо доставку соціальними працівниками і соціальним транспортом комунальної установи. У пунктах видачі продовольчих наборів обов'язково враховують вимоги безпеки. У нас на кожному пункті видачі продуктових наборів є перелік найближчих пунктів найпростіших укриттів, тому під час повітряної тривоги пункти видачі не працюють. Ми просимо всіх, хто прийшов, прийти до найближчого укриття і після закінчення повітряної тривоги розпочинаємо далі працювати. Для отримання продовольчого набору слід мати паспорт чи картку криворіжця. Пункти видачі працюють щодня, крім неділі. Ірко Ноненко, Андрій Славний. Цей день.